Українці більше не побачать рекламу алкоголю і тютюну в газетах і журналах. А все через те, що з 1 січня набули чинності зміни до закону України про рекламу, що забороняють рекламу алкогольних напоїв і тютюнових виробів у друкованих ЗМІ. Утім, спеціалізованих видань це не стосуватиметься. Новий закон, окрім заборони реклами тютюнових та алкогольних напоїв, передбачає ще й заборону реклами знаків для товарів, під якими випускаються тютюнові і алкогольні вироби.